Ну і далі спортивні факти. Вітаю, Петр. В Лондоні передають не лише пошту, а й інфекційну хворобу, від якої вже постраждало чимало спортсменів. Але про це згодом. Спочатку про більш приємну новину. Еліна Світоліна переможно стартувала на престижному тенісному турнірі в Торонто «Роджерс Кап». Сіяна п'ятою на змаганнях із призовим фондом майже 2,5 мільйони доларів українка вийшла до третього кола після перемоги у двох сетах над Дар'єю Касаткіною. Втім, майже двогодинний поєдинок видався вкрай непростим для першої ракетки України. У стартовому сеті не поступливо росіянка ніяк не хотіла здаватися на милість фаворитці. Суперниці 4 рази обмінювалися брейками, після чого справа дійшла до тай-брейку. А тут уже майстерність Світоліної переважила впертість Касаткіної. Втім, другу партію українка розпочала просто провально. Касаткіна повела 4-0 і, здавалося, виграє сет. Однак Світоліна вчасно зібралася і не залишила росіянці жодного шансу, вигравши 6 геймів поспіль. Перемога Світоліної 7-6 та 6-4 і суперниця у третьому колі визначиться сьогодні ввечері в поєдинку американки Венус Вільямс та чешки Катерини Синякової. Чергове поповнення у футбольному клубі «Динамо Київ». Напередодні контракт зі столичним клубом підписав захисник Загребського «Динамо» Йосип Піварич. Хорват покликаний закрити проблемну позицію лівофлангового оборонця. Саме ця зона останнім часом є одним з найслабших місць киян. До того ж, білоблакитні сподіваються, що Піварич легко знайде спільну мову зі співвітчизником і лідером оборони «Динамо» Відою. Контракт з гравцем збірної Хорватії, який провів у футболці клітчастих 14 матчів, розрахований на 3 роки, а його перехід за неофіційну інформацію коштував киянам 2 мільйони євро. За «Динамо Київ» Піварич гратиме під 23-м номером. Продовжує штампувати титули мадридський «Реал». Команда Зінедіна Зідана слідом за «Примерою» та Лігою чемпіонів виграла і Суперкубок УЄФА. До того ж, королівський клуб став лише другою командою в історії, кому вдавалося вигравати цей трофей 2 роки поспіль. У 1989 та 90 роках таке досягнення підкорювалося лише Мілану. Мадридський «Реал» 4-те здобув Суперкубок УЄФА, а Зідан виграв вже 6-й титул на чолі мадридського «Реала». Фінальний поєдинок у Скоп'ї без забитих м'ячів протримався 24 хвилини. Казаміро відгукнувся на пас Кравахаля і влучно пробив у дальній кут воріт ДХА. В МЮ апелювали про офсайд, але арбітер був непохитним. А на початку другого тайму подвоїв рахунок Іско, який зіграв у стінку з Бейлом. Інтрига ж у матчі відновилася на 62-й хвилині, коли першого м'яча в офіційних матчах за «Червоних дияволів» провів Лукаку. Але не більше. Матч так і завершився рахунком 2-1 на користь «Реала». Думаю, ми зіграли добре і програли лише один м'яч, який, до речі, був забитий з офсайду. Якби використовувалися відеоповтори, то була б нічия і додатковий час. Ми билися за результат майже до самого кінця, бо коли вийшов Роналду, гра зупинялася кожного разу, коли він просив штрафний. Так, було складно, але ми контролювали гру. Якби Гарет Бейл забив третій м'яч, все було б закінчено. Нам протистояв опонент, який може створити проблеми, тому цілком нормально, що нам довелося нелегко. Нідерландець Веслі Снейдер знову гратиме в топ-чемпіонаті. 33-річний хавбек став гравцем французької Ніци. Футболіст вже пройшов медогляд і підписав з клубом угоду на рік з можливістю її подовжити. Зарплатня Снейдера становитиме майже 2 мільйони євро за сезон. Попереднім клубом Веслі був турецький Галатасарай. Я, як і раніше, хочу грати на найвищому рівні. Для мене було важливо перейти в один з європейських клубів, оскільки рівень гри в Європі дуже високий. Я щасливий знаходитися тут. Дебют Неймара у футболці «Парі Сен-Жермен» відкладається, і причина тому – Барселона. Каталонці і Іспанська федерація футболу затягують з надсиланням трансферного сертифікату французьким колегам. Саме через це бразилець грати за ПСЖ не має права. Тепер Неймар може пропустити не лише виїзну гру проти Генгаму 13 серпня, а й домашню проти Тулузи 20 числа. Олександр Якуба, «Факти», ICTV. На чемпіонаті світу з легкої атлетики у Лондоні спалахнув скандал і, як не дивно, не допінговий, а вірусний. Близько 30 спортсменів підхопили кишкову інфекцію. Першою жертвою став Ісааку Маквале з Ботсвани, який через це не зміг вийти на фінал забігу на 400 метрів. Інфекцію виявили винятково у тих спортсменів, що мешкають у готелі «Тауер». В українській команді, яка також розміщена там, підтвердили факт зараження кількох наших атлетів. Втім, йдеться не про кишкову інфекцію, а про більш небезпечний вірус. До того ж, ситуація під контролем.
контролем. Та про всяк випадок деякі спортсмени будуть переселені до іншого готелю. Тим часом на самому чемпіонаті світу розіграли чергові комплекти медалей. У фіналі забігу на 400 метрів прогнозовану перемогу здобув Вейт ван Нікеркспар 43,98 секунди. Натомість не дотягнув до золота рекордсмен світу зі стрибків із жердиною Рено Лавеліньї. Француз виграв кваліфікацію, однак у фіналі став лише третім, програвши чемпіону Сему Кендріксу зі США, який взяв висоту 5 метрів 95 сантиметрів. Хокейний чемпіон України Донбас продовжує підготовку до нового сезону в УХЛ. Напередодні гравці донечан провели перше тренування на кризі домашньої арени «Альтаїр» в Дружківці. Хокеїсти під керівництвом головного тренера Донбаса Геннадія Вітера провели переважно відновлювальні та бігові вправи. Гравці після тривалої перерви скучили за кригою, тож з великим ентузіазмом та бажанням виконували всі завдання тренерів. Навіть попри те, що покидати у повну силу по воротах поки не доводилося. Я уже ждал, когда уже выйдем на лед, потому что тяжело очень столько времени провести без льда. Сейчас работаем, в принципе, только на катании, без бросковых упражнений получается, потому что нужно вернуть это все. Про точну дату старту нового сезону УХЛ та календар чемпіонату поки невідомо. Не визначена поки й точна кількість учасників. Наразі офіційно про участь у новому сезоні Української хокейної ліги оголосили 5 клубів: Донбас, Динамо Харків, Галицькі Леви з Новояворівська, Білий Барс та Кременчук. Також очікується, що шостою командою стане ХК Дніпро з одноіменного міста. Наступні факти о 12:45 очікуються з Петром Дем'янчуком. Це абсолютно перевірена інформація, так що не забудьте подивитися. Готуємо нові факти, чекаємо вас 12:45. Хорошого дня. На все добре.